творчість Євгена Лисика ще повністю невідома загалові. Молоде покоління не знає його сценографії. Про нього писали як про театрального художника не завжди із розумінням, може тому, що його діапазон не вкладався у звичні вузькі рамки, охоплюючи майже всі види мистецтва. Лисик як творчий феномен належить до найбільших художніх явищ ХХ століття, а в українському мистецтві продовжує плеяду геніальних митців, знаходячи місце поряд з Архипенком, Бойчуком, Петрицьким. Він гідно стоїть поруч з великими майстрами світового мистецтва, яких ХХ століття дало людству чимало. Спектаклі Лисика були для львів'ян і не тільки для них, бо працював він і в інших містах – у Мінську, Києві, Ленінграді, Москві – світлом правди і надії, духовною підтримкою і збудником, променем мужності і віри. Всього за майже 30 творчих років Лисик створив оформлення до 73 вистав. Сьогодні героєм портрету є народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Євген Микитович Лисик. Тут, у цьому парку, на високому замку, люди часто зустрічали серйозного, поважного мужчину з песиком. Це був Євген Микитович Лисик. Великий життєлюб, дуже скромна і дуже відкрита людина, якому Бог віддав лише 61 рік життя. Але і за цей короткий час він зробив стільки, що, здається, не вміщається в життя однієї людини. Що ж зробив Лисик такого, що ще за життя, відносно молодою людиною, він отримав високі державні відзнаки і нагороди. А він зробив те, що до сьогодні, здається, не може повторити будь-хто з видатних театральних художників у царині найконсервативнішого або найакадемічнішого жанру опери та балету, де є головними виражальними засобами музика, вокал, пластика, якщо йдеться про балет. Лисик ствердив, що художник є таким же філософом, таким же концептуалістом, як і ті, хто творить музику, хто творить рішення цієї вистави через їхні виражальні засоби. Філософія вистави – це те, що було, є і залишається. І сьогодні ноу-хау Євгена Лисика. Пані Оксано, Лисик прожив коротке життя, як на людські виміри, 61 рік фактично. І ми знаємо про те, що він був народний художник України, лауреат Шевченківської премії. А от в якій сім'ї він ріс, хто були його батьки, де він народився? Розкажіть, будь ласка, ми про це нічого не знаємо. Він народився в мацьопенькому селі, яке називається Шнирів, Бродівського району. Львівської області. Львівської області. То відразу біля кордону, а там за кордоном Берестечко. От в тому місті вони жили.
сім'я у них, ви знаєте, я до цієї пори, от зараз скільки мені років, і я чим більше згадую, що Бог, він взагалі до мене дуже ласкавий. Він мені дав мою сім'ю і дав сім'ю мого чоловіка таку, що я просто вдячна, що вони існували, ті люди. Батько Микита Романович, дуже великий театрал. Він дуже любив музику, дуже любив поезію, дуже любив читати. Там було що сприймати Лисику від когось, що сприймати. А чому ви ще скажете тато, а мама? То було дуже трагічно все. Чому? Коли вона народила Лисика, йому було, не знаю, йому може, навіть може і півроку не було. Вона наступила на цвях, дістала закаження крові, і поки її довезли десь там до якоїсь лікарні з того захолустя, то вона померла. То Євген Микитович не пам'ятав матері? Її абсолютно навіть не знає. І вони жили, цікаво, що вони жили, дідо, мамин тато, Микита Романович, то так якби зять і онук. Троє мужчин, вони отак виховувалися. Може і тому, що в Лисика не було жінки, він дуже з великою повагою відносився до всіх жінок. До всіх, буквально. До простенької самої, що прибирає, що десь там в колгоспі працює, чи що. Ну, і вже, звичайно, до якоїсь такої, що вона має і якийсь сан в тому. Він дуже поважав жінок і дуже їх любив. Оця тяга до театру, то прищепив йому оцю любов до того, що це можна не тільки дивитись, бо я, наприклад, любила дивитись, але це треба працювати в ньому. Ви розумієте, то село взагалі дивовижне. Дивовижне. Війтом того села був брат, рідний брат Микити Романовича. То значить, виходить, дядько Євгена. Він був війтом і дуже опікувався тим селом, щоб воно не було отаке занедбане. В селі була прекрасна бібліотека, в селі був театр, ну, церква, само собою. І в той театр люди ходили на свої поля, на свої морги, обробляли їх зранку, переодягалися в чистеньку сорочечку, переодягалися все. Увечері. Але ж треба було ще вивчити той текст, і Кропивницького, і ще, я не знаю, вже який там... Вся класика, звичайно, напевно, українська. Вся українська класика, бо то було найближче їм. І вони то вивчали, знали всі тексти, і там було, і всі були задіяні там. Були головні ролі, другорядні ролі, і хори були. Масові сцени, звичайно. Там був оркестр мандолін. Ну, коли я про то узнала, я просто не повірила, щоб в такому мацьопенькому селі отак люди жили. Вони, коли збиралися вже зимою або пізньою осінню. Коли вже не було робіт. Так, от домашні роботи, там теребити, квасолі, або ці кукурудзи, ну що в них там було. То вони, звичайно, збиралися отакою купкою, а один хтось вголос читав якийсь твір. І що це був за твір? І хто це читав, я не питаю. Це, звичайно, був Лисик. Але то... Так що для Євгена театр, то не було щось таке, знаєте, незвичайне. То для нього була норма звичайна життя. Норма життя. І він то все знав. Траплялося, що за рік він ставив 5-6 вистав, часто не зменшуючи напруги і з повною відповідальністю прагнув у численних варіантах добути діамант найдосконалішого вирішення. Що більшою і глибшою була сцена, то більше пробуджувала в ньому ненаситну потребу в грандіозності. І завжди прикладом служив страшний суд Мікеланджело в Сикстинській капелі. Тут і велич дійства, і грандіозна людська драма, і безнадійно шалений спротив. Усі компоненти людської трагедії.
діти, вони не сиділи в партері, як то, знаєте, глядачі. Вони всі були за лаштунками, вони були всі на горі, на тих, а там були різні пристосування для того, щоб люки, провалювалися люди, люки, піднімалися на шнурках, їх там піднімали, громи гриміли, блискавки. Коротше, вся японська інженерія, в них все там то було. Інститут тоді прикладного і декоративного мистецтва вивчилися, хоча на різних факультетах і відділеннях. А ви пам'ятаєте той момент, от коли ви побачили, що це він, а він побачив, що це вона. Наш інститут такий бацьопінький. У нас було 6 курсів. Зараз я не знаю скільки, але 6-й був вже дипломний. Але було 5 курсів. Нас було лише 100 студентів. Всіх. То можна було знати кожного. Але Лисика я ніколи в житті не бачила. І мені то було дуже дивно. На жовтневі свята, так, після тої демонстрації, збиралися студенти, зібралися на кутьош, зібралися на вечірку зібралися в гуртожитку на Вірменській вулиці. Ну і він там був. Я дуже не хотіла туди йти, але моя подружка мене туди затащила, і її відразу хопнули її колеги, а я лишилася сама по собі. Ну і так ходила, не знала, що мені робити, чи мені вже втікати, чи ні. І я спустилася в той червоний куток, де гриміла пластинка, бо тоді пластинки лише були. Ну і мав хтось танцювати, але нікого не було і ніхто не танцював. Я прийшла туди і думаю, я сяду, хоч буду слухати. Сіла на крісло. І заходить якась незнайома мені людина, абсолютно, і питається, чого я так сижу. Ну я кажу, ну а що, я слухаю музику. Пішли танцювати, він мене запросив танцювати, і ми з ним пішли танцювати. І потім я лише узнала, що то наш студент з нашого інституту. Як він танцював? Прекрасно. Прекрасно він танцював, то вже я потім знала, і коли він мене запрошував, я була цілком спокійна. Ви знаєте, я його щось називала все Сашою. Звідки я то взяла, я не знаю. І він Саша. А він мовчав? Він нічого? Він нічого не казав мені, абсолютно він мовчав. Як-небудь тільки, щоб вона була. Так, але вже потім, як вже ми почали більше зустрічатися, більше такі свобідні були, він мені просто сказав, а чого ти мене Сашою кличеш? Я кажу, чекай. А ти хто? А ти хто? Він каже, я Євген. І що, Свята, цікаво, ім'я Євген Євгеній. А не Євген. В моєму дитинстві було найулюбленіше ім'я. Боже, скільки співпадінь. Отак, стільки співпадінь. Співпадінь – тьма. Театр – це завжди свято, театр – це завжди щось таке захмарне, щасливе. А якщо повернутися до того, хто робить цей театр і як він робить? Коли вже Євген Микитович працював художником, головним художником, як виглядав його робочий день? От ви часто бачилися вдома? Ви знаєте, справа в тому, що я з театральної сім'ї. У мене мама – акторка театру «Прикво». Дідо, мамин тато – режисер ще пересувного театру. Та вся театральна атмосфера, вона для мене не була чимось таким непізнаним, якимось унікальним. То так само, як ти приходиш на кухню, вариш борщ, щось готуєш, займаєшся пранням, займаєшся. Ото саме було для мене, то саме було театр. Але мама моя шалено любила театр. Може, через то вона дуже полюбила і Лисика, свого зятя. Ну, я не знаю, чи ви знаєте, як він взагалі туди попав. Він попав просто по об'яві.
художником декоративному цеху. І він працював, потім він почав вчитися, і з роботою було дуже важко. Тоді ще був, працював його вчитель Федір Федорович Нірот, і він якраз зробив йому ту посаду, що взяв його художником, не виконавцем, а художником-постановником. Ото треба подякувати Федору Федоровичу. Ну і так він опинився в театрі. Для Лисика роль художника у спектаклі була принциповою – максимальний вияв матеріалу і глобальне його розкриття. Подібне навантаження витримає не кожний. Не вистачить творчого запасу та й просто звичайних людських сил. Лисик себе не беріг. Для нього це було б неприпустимо. Він горів творчістю і видавав десятки, сотні варіантів більше, ніж від нього вимагали. Перетворюючи свою працю на титанічну. Завдання не для процвітаючих ділків від мистецтва. Одержимість Лисика і покликані ним до життя образи народжували порівняння з титанами минулих епох. Театральна робота дуже виснажлива, дуже. А тим більше ще тоді, в ті часи, коли було по 5, по 6 вистав за цілий рік, розумієте? Люди працювали ночами, приймали якихось ще людей, якихось, щоб люди були, звичайно, раді підробити. Але для того, щоб встигнути то все зробити, то... Ну, але Лисик, не забувайте, що перші його вистави для того, щоб... Як вам сказати, реалізувати себе як художника, він робив досить, ну не можна так сказати, громістки, бо воно все було органічно, але він дуже багато робив отих завіс-задників, які були живописні, які були писані. Вони були реалістичні, так. Писані, їх було багато. І були вистави, де було до 10 їх штук. Чекайте, то кожна 18 на 20 метрів, то скільки квадратних метрів, порахуйте. І зробити за 2 місяці 10 отаких квадратних метрів. А ще крім того, є якісь куліси, є якась завіса і ще багато іншого, бутафорія і так далі. Ну, але його то дуже цікавило. Колеги були. Я би хотіла згадати і диригента Вощака, і диригента Лацанича, і диригента Арбіта, і балетмейстера-постановника Заславського. І запрошені були. От Семен Дречин, наприклад. Ну, та багато людей таких, з якими він працював. І то все були такі однодумці, яким хотілося не просто зліпити або зробити виставу. Їм хотілося піти якимось невторованим якимось шляхом, щось зробити нове. От як вони, наприклад, мали робити виставу балет «Створення світу», а вистава вже йшла в Ленінграді тоді. І вони зібралися троє, поїхали туди, подивилися, приїхали і сказали: «Гарна вистава, але ми так робити не будемо». Thank you.
одразу зрозуміли, з ким ви маєте справу як художник, що ви маєте справу з генієм? Чи ви ніколи про це не думали? Насправді я не думала про то, звичайно. Але то, що Лисик була мудра людина, він дуже багато всього знав. Я маю на увазі літературу. Микита Романович мені на пам'ять читав Мойсея. Ну, то про що мова може бути? Ну, Шевченка знали, Франка знали, Кропивницького знали, Нечуя Левицького знали, ну, ще Лесю Українку. Ну, всю класику, вся класика у нас була, повіж то, що ще була якась написана історія. Просто історичні були книги про розвиток нашої Запорізька, Січ. То все він знав з дитинства в армії, на моєму далекому сході. І він жив не в казармі, а жив на малярці. На малярці в тому будинок, як вони називаються, культури. Їх там, ну, той, ну, армійський, армійський будинок культури, так. І там була прекрасна бібліотека. Там було повністю зібрання європейських всіх класиків. Він Золя читав, Драйзера читав, Ромена Ролана читав. Коротше, він все читав, він все знав. І коли він вже був дорослою людиною і вже вчився в інституті, то йому було просто дивно, що багато його колег-студентів, які абсолютно нічого не знають. Його слава змінила? В нього появилася більше впевненість в собі. Тому що він, як робив якусь виставу, то він не йшов традиційним шляхом, а мав своє бачення тої вистави. І коли він розказував, то в нього не було якогось такого, а може я не прав, а може що. Він був впевнений, що отак має бути. Ну, але цікаво, що він, то не було так, як зараз. Ми зараз просто робимо виставу і все. А тоді були художні ради, які приймали ескізи, приймали макети, приймали все. В художню раду входила, звичайно, вся наша художня рада нашого театру, але плюс були ще керівники заводів, так, організації. Були з райкомів, обкомів, навіть був колись голова якогось там радгоспу. Розумієте, Лисик мав всім тим людям пояснити, все то розказувати. Він міг розказувати годинами. Вони всі слухали. То він був прекрасний оратор? Він прекрасний. І коли він вже так якби відчував, що то вже досить довго і все, а вони ще казали і ще, і ще. І тому майже у нас у Львові не було ні одного разу, щоб його отак, можемо сказати, такий авангардне таке рішення вистави було заблоковано. У нас все то йшло. Скажіть, будь ласка, за яких обставин з'явився у театрі ваш молодший брат Михайло, сьогодні відомий театральний художник, сценограф? Михайло, бо він був в армії, і я Лисикова, бо він знав про стан, сімейний стан наш, і все, що і, ну, він прийде з армії, немає куди піти там, піде далі, так як я працював, я
поки прийшов в театр, я щось змінив 10 робіт різних. І буде так тинятись, поки він себе знайде. Змінилося місце, але треба було, щоб ще так, щоб він прийшов щось кілька місяців, щоб, поки він з армії прийде. А мені питається, він вміє малювати? Знаєте, я кажу, так, як я, мабуть. Він ніде не вчився, але щось може вміє робити. Ну, Лисик притримав, не заповнював це місце тут. І коли він прийшов, ну, і відразу взяв його в оборот. Тут була сильна плинність кадрів. Чому? Тут зарплата мінімальна. Щось 75 карбованців на той час. Ще якщо стягнуть щось, то вже там 70 карбованців, то було 65-70, здається, то так було, завжди так в кишеню. То що, лишалися тільки ті, хто любив і для кого хліб насущний не був головніший за роботу? Власне, то від щось йшло і від Лисика. Він ніколи не був, такий, щоб він хотів, щоб він працював за гроші. Для нього в першу чергу була так, аби робота тут як спосіб життя такий, а там все решта, то воно само якось додається інше. І так зневага якась була до грошей, і тут був результат. Ото, що зробиш, то й побачиш. А почуття отого зробленого, що тут робилося, побачити потім, коли воно підніметься на сцені, коли воно аж запирає подих такий, ото, власне, і тримало нас тут. Бездолені жінки з відьми, отих каменярів по пранку, і потім досвітні воїні бандуристи. От, власне, я не міг собі, чому бандуристи? А чому? От чому бандуристи? Чому Лисик почав бандуристів? А він, напевно, десь вже напевно, знав ту інформацію про той розстріл у Харкові, що був там. І думав, і то була його відповідь, як він тих бандуристів зробив. Уже тепер правда сидить у темниці, а та я не правда спалабився. Нема в світі ховайте мене, красна правди не зіскали, хто знає, тільки в світі правда. Риша, Гамбіо! Ви стоїте на фоні дивного портрету, чомусь Лисик тут у формі і в одязі абсолютно непритаманному йому. Як виникла ця робота і хто її автор? Та це було в часи, коли вони ставили «Війну і мир». І у них було багато роботи,
І він попросив мене, щоб я зробив інтермедійну завісу. Там було десь 32 портрети. Ну, я потім пораду кажу, давайте намалюємо сюди лиска. Ну, ми намалювали. Він це не знав? Він того не знав. Ми поклали на землю. Коли він почав роздивлятися, впізнав і каже, забрати. Вони забрали і повісили, тепер на стіну він висить тут. Хто вам позував? Чи це була фотографія? Ні, як виникло? Була фотографія. Ми з фотографії зробили. Там тих 812 року героїв ми малювали там і його з фотографії там. Це була ваша ідея намалювати його? Так, це була моя ідея. Ми весь час забуваємо, що в запасниках, на складах, так званих сейфах, лежать геніальні полотна тисячі метрів авторського живопису другого Мікеланджело. Ці роботи, це вже, вони вже давно перестали бути витворами театрального мистецтва. Це набагато вище, ніж театр. До кожної з цих робіт можна писати багато музики, можна творити величезні речі. Коротше кажучи, ми маємо ескізи, якісь шматочки, як то кажуть, Сикстинської капели, а капела Сикстинська, маючи власного українського Мікеланджело. Вони зараз лежать і є під загрозою, через 3 роки їх може не бути. Це повторення якби біографії великого Шевченка, тільки ще на рівні іншого часового виміру. Україна має пантеон мистецький, має твори величезного сакрального художника. І в часи найбільшого комуністичного утиску, радянського, зміг підняти Мадонну в небо, і вона в нього завжди була покривана там. Україна, він ніколи не декларував своєї національності, але він все робив для возвеличення свого народу України. Писанки в небі літають. Ні, планета Україна розмальована як писанка. Це ніхто, ніде в світі, я кажу, був би тут Шевченко, ви просто поставили його поряд собою. Я не мистецтвознавець, а просто театральний художник. І знаю, що як театральний художник, це щось таке, це як сказати, що Гоя був придворним живописцем і був автором поетів «Говорення в Мадриді». Лисик – це щось таке, до чого ми ще йдемо і ще не прийшуємо. Лисик створив такі несподівані й величаві видіння простору з таким багатством образного мислення, які неможливо уявити не тільки пересічній людині, але й винятково творчій, схильній до фантастичних уявлень. Лисик хвилював грандіозними видивами: земна куля вся у квітах і птахах, побачена з космосу,
Вона призначена для людей, для їх щастя. Всі свої зусилля художник скеровував на створення красивої планети, одночасно крихкої і незахищеної. Так само неповторно звучала й друга тема – вічна тема материнства. За що ви зараз можете сказати Лисику? Ви зараз відомий художник, ви досвідчений художник, ви майстер своєї справи, ви заслужений діяч мистецтв України. Що ви можете сказати, що я за це дякую йому у вашому професійному становленні? Можете щось таке визначити окремо? По-перше, я вам скажу, наслідувати тій людині було досить тяжко. Це було неможливо. Але підтягуватися хоч до якоїсь міри, ви розумієте? Отак, як я, наприклад, готую якусь виставу. Ну, мало того, що я роблю костюми, мало того, що я слухаю музику, мені цікаво прочитати про того композитора, як його, звичайно, не дуже легко всім давалося, то так само були перепони. Потім, по яких мотивах вони то робили. Потім подивитися, а що інші люди створили. Розумієте, він дуже ретельно готувався. Ми готували Ромео і Джульєту і відпочивали в Закарпатті, за Ужгородом, маленьке село. Лисик шалено любив рибалити. Не так то рибу любив, як він процес любив закинути, і він на ту водичку сидить, дивиться. Що він думає, я не знаю. А я тащила той талмуд Шекспіра, відкривала Ромео і старалася в образах читати. І за Ромео, і за Тібальда, і за Джульєту, тим більше. І за Монтекі, розумієте? І за Капулетті, за всі. В нього не було ніякої реакції на то, абсолютно. Він просто сидів. І я деколи питала його, ти взагалі слухаєш, що я читаю, чи ні? Чи ти дивишся лише на свою будочку? Він мені каже, читай. І йому то було достатньо. Він вмів якось то, знаєте, то все впитувати в себе. Я часом отак дивлюся, от як у нас вже без нього роблять вистави, і я думаю, а цікаво, як би зробив Лисик ту виставу? Чи так він пішов тим шляхом, чи він пішов би іншим шляхом? І дуже багато разів мені здається, що він пішов би іншим. Що ви не встигли йому сказати? Ми були весь час зайняті працею. Безконечно я йому не могла заважати, тому що він як не робив ескізи, то він щось просто малював. Або читав, або що. І у нас були розмови, звичайно, от як ми десь вибиралися на прогулянки, десь в ліс, чи ще коли, чи ще. Ну, розумієте? Ну, то трудно навіть сказати, чи ми розмовляли про виставу, чи просто взагалі на якісь теми, то в нас різні теми виникали. Ну, не знаю, мені здається, якби він появився, як ми зустрінемося на тамтому світі, то я вже не замовкну, я буду з ним безконечно розмовляти. Лисика вабила не тільки сценографія,
але й інші аспекти творчого вираження. Він чимало виконав станкових речей, в яких розкривав ще незреалізовані грані свого величезного таланту. І тут він давав волю своїм філософським роздумам і поглядові на життя. Часто в його творчості з'являвся образ старості, мудрої й доброї, внутрішньо просвітленої. Так виникав із глибокої пам'яті, як святий, образ рідного діда. У станкових творах він особливо любив заглиблюватися в народні оповіді і притчі. Цього року у Львові відбулося ряд заходів по вшануванню пам'яті Євгена Микитовича з нагоди 85-річчя його від дня народження. Ми мали і маємо ще кілька тисяч безцінних полотен. Ми маємо кілька вистав у діючому репертуарі театру опери та балету. Але ми не маємо і до сьогодні музею Лисика. Ми не маємо до сьогодні вулиці імені Євгена Лисика. Ми не маємо гідного цього імені пошанування, яке би привертало без сумніву видатних художників, театралів до нашого міста.